Що ви уявляєте собі, коли чуєте, як хтось каже «турботлива матір»? Впевнена, що щасливу матусю, яка турбується про свою донечку чи сина. Але турботлива матуся – це не лише про людей. Всім привіт! Мене звати Таїсія Басаргіна. І я розповім вам про найтурботливіших матусь серед тварин. Найкращі матері тваринного світу мають неймовірний зв'язок зі своїми малюками і, не шкодуючи себе, піклуються про своє потомство і роблять усе, щоб їхні діти змогли вижити в суворому тваринному світі. Отож, розпочнемо з білих ведмедів. Під час вагітності та пологів біла ведмедиця риє барліг в снігу і залягає в сплячку. В цей час вона не їсть і навіть може проспати народження дитинчат. Так-так, вам не почулось. Вона може проспати народження власних дітей. Але не спішіть робити висновки. Біла ведмедиця – дуже дбайлива матір і трепетно піклується про своїх діток, аж поки їм не виповниться 2 роки. Мати гепард народжує найчастіше від 4 до 6 малят. Дитинчата гепардів не мають вродженого інстинкту виживання, тому мати повинна навчити їх правильно поводитись в дикій природі. Вона вчить їх ховатися від небезпеки і полює на здобич. А як тільки всьому навчить малюків, то залишає їх і знову вагітніє. А як щодо орангутангів? Це дуже розумні тварини, а матері не відпускають від себе дітей, аж поки їм не виповниться 6-7 років. Це найбільший термін турботи про малюка серед тварин. А ще є такий птах – сулавецький калао. На його яйця полюють інші тварини, тому він замуровує своє гніздо, яке знаходиться у дуплі дерева. І мати не може вийти зі свого сховища, а залишається там протягом 2 місяців. Ще відповідальніші матері – самиці морських слонів. Морська слониха важить 770 кілограмів, а на час вагітності набирає ще. Уявіть, виношує своє дитинча слониха 11 місяців, а після того, як народить, через місяць годування дитини вона втрачає приблизно 270 кілограмів. Самки-восьминога – матері-героїні. Вони висиджують понад 50 тисяч яєць. Чесно кажучи, мені й уявити складно таку кількість. Яйця розбиваються протягом 40 днів. Весь цей час мати ні на секунду їх не покидає. Вона не дає хижакам навіть наблизитись до них. Поки самка піклується про ікринки, їй ніколи їсти, тому вона голодує, поки малюки не вилупляться. Сумно, але часто такі старання призводять до смерті самки. Золото у списку найбільш дбайливих матерів тваринного світу здобула гігантська ізопода. Це такі раки. Насправді це дуже сумна історія, адже мати жертвує собою заради народження дітей. Коли малюки готові вилупитися, вони поїдають матір зсередини, щоб вибратися назовні. Пологи самовідданої матері стають першими мої останніми. Ось такі вони, матері. Самовіддані, байливі, люблячі і навіть готові віддати життя заради дітей. А на цьому у мене все. З вами була Таїсія Басаргіна. Вітаю всіх бабусь і матусь з Днем Матері. І свою матусю я теж вітаю. Всім па-па!